про освіту продовжу говорити із Тетяною Вакуленко, директоркою Українського центру оцінювання якості освіти. Я вас вітаю, пані Тетяна. Слава Україні! Героям слава! І поговоримо про мультипредметний тест. Наступного тижня стартує основна сесія складання мультипредметного тесту. Це вже другий рік такого формату іспиту. Що змінили цього року? І знаєте, от окреме питання, а чому зі списку обов'язкових предметів викреслили історію України? Власне, однією з важливих новацій є те, що учасники зможуть обирати третій предмет. Це дозволить уможливити вибір вступника, це дозволить показати диференціацію між тими вступниками, які готуються до вступу на технічні спеціальності або на гуманітарні. Тобто ми не говоримо про те, що історія України перестала бути основним предметом національного мультипредметного тесту, бо її викреслили. Натомість учасники можуть обирати історію України, а крім цього, інші предмети, такі як іноземна мова, фізика, біологія чи хімія. Окрім цього, серед новацій важливо також відзначити те, що тестування триватиме не 2, як минулого року, а 3 години. Тобто учасники зможуть краще продемонструвати свої навчальні досягнення. От в Україні подали заявку вже більше 200 тисяч абітурієнтів. Скільки зареєстрованих є на сьогодні і в порівнянні з минулим роком? Яка тенденція і яка взагалі географія складання іспиту? Ми маємо 284 тисячі вступників. Минулого року це було 214 тисяч, тобто маємо, по суті, збільшення кількості учасників національного мультипредметного тесту. Як і минулого року, тестування можна проходити в Україні, а також в країнах за кордоном. Це 32 країни. В Україні найбільше вступників зареєструвалося в місті Києві, в Дніпропетровській, Львівській областях. Щодо закордонних міст, то це щодо закордонних країн, то це міста Польщі, це також Чехія, це Німеччина, там де така по суті велика кількість наших вступників. От про іноземні території давайте поговоримо. А як багато там за кордоном абітурієнтів виявило бажання і порівняно з минулим роком, і які там особливості організації мультипредметного тесту? Маємо понад 26 тисяч вступників, які планують проходити оцінювання в закордонних тимчасових екзаменаційних центрах. Це і майже всі країни Європи, і Канада, і США. Оцінювання проходитимуть так само, як і в Україні. Тобто в тимчасових екзаменаційних центрах працюватимуть україномовні фахівці, яких ми готуватимемо відповідно до вітчизняних нами розроблених методик. Єдина відмінність, фактично, це врахування безпекових загроз в Україні, а все інше буде відбуватися точно так само. А як враховуються загрози от в Україні, наприклад, в самій Україні, для тих, хто буде складати іспит? Наскільки адаптований цей тест під умови війни з академічної точки зору? Чи довелось змінювати складність, наприклад, ступінь складності? Власне, національний мультипредметний тест як альтернатива зовнішньому незалежному оцінюванню з'явився саме тому, що потрібно було адаптувати класичні процедури проходження тестування під умови війни. Ми не могли проводити тестування в паперовому форматі. Відповідно, національний мультипредметний тест є комп'ютерним. Нам потрібно було, щоб учасники оцінювання і педагоги могли швидко переходити в укриття. Відповідно, однією з умов відкриття тимчасового екзаменаційного центру в Україні. Це є наявність укриття в приміщенні закладу освіти, де такий центр створюється, або поблизу нього. Також функціонал комп'ютерної системи, яка дозволяє проводити національний мультипредметний тест, дозволяє нам призупиняти оцінювання під час повітряних тривог. Якщо в країні або в певному місті пролунає повітряна тривога, то педагоги, які працюють в тимчасовому екзаменаційному центрі, призупинять оцінювання, разом з учнями перейдуть в укриття, будуть перебувати там до завершення повітряної тривоги. Якщо така тривога не є тривалою, це до години-півтори, то учасники зможуть продовжити оцінювання і час відліку почнеться із тієї хвилини, коли вони призупинилися на повітряну тривогу. Якщо ж повітряна тривога буде тривалою, ми знаємо, що останнім часом у нас є 5-годинні повітряні тривоги, то учасникам буде запропоновано взяти участь в додатковій сесії оцінювання.
А хто зможе брати в ній участь? Окрім тих учасників, які не змогли завершити тестування, це може бути через повітряну тривогу. Окрім цього, ще можуть бути також причини відключення електроенергії або якісь форс-мажорні обставини, які сталися в тимчасовому екзаменаційному центрі. Ще зможуть взяти участь в додатковій сесії оцінювання вступники, які відчули себе зле під час проходження оцінювання. Для цього їм обов'язково потрібно звернутися до інструкторів і повідомити про своє погане самопочуття, або, наприклад, не змогли приїхати до тимчасового екзаменаційного центру через певні форс-мажорні обставини, які не залежали від їхньої волі. До прикладу, це може бути захворювання, це може бути також неможливість виїхати з тимчасово окупованої території, з території, де ведуться активні бойові дії. Пані Тетяно, я вам дякую за те, що доєдналися до нас, за вашу розповідь. Це була Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти.